Стихійні сміттєзвалища є дуже розповсюдженою проблемою. Найчастіше відходи залишають у балках, лісосмугах та прямісінько біля будинків. Якщо ви помітили таке звалище, в першу чергу необхідно звернутися на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звідти заявку передадуть до профільного департаменту екологічної політики. Не зовсім правильно люди часто поступають. Вместо того, чтобы позвонить на горячую линию, люди начинают это постить в сетях. Ну, я думаю, вместо того, чтобы кричать «мусор, мусор, мусор», ну, я думаю, проще телефон набрать. Мой личный опыт показывает, что это более эффективно. Якщо це звалище визнається комісійно, що це є безхазяйні відходи, і воно вноситься до реєстру стихійних сміттєзвалищ та ліквідовується по мірі черговості і по мірі фінансування. Якщо ж говорити про роботу з відповідальними за сміттєвий безлад, міський департамент екологічної політики тут не допоможе. Це робота державних органів та поліції, каже чиновник і нагадує про іншу проблему. Люди не нехтують викидати будматеріали у контейнери для господарських відходів, коли останні призначені для малогабаритних продуктів переробки. Відповідно, кожний громадянин покладається на нього обов'язок самостійно укласти договір на вивезення цих відходів. У міськраді наголошують на соціальній відповідальності. Самостійно підписати договір з перевізником або власноруч відвести своє будівельне сміття до муніципального сміттєзвалища «Правобережний». Анна Радківська, Олександр Височин. Новини 9 каналу.